До кінця 2024 року Сполучені Штати планують встановити інноваційний магнітогідродинамічний двигун на підводний човен, який забезпечить йому можливість рухатися повністю безшумно. Про це повідомило видання Naval News. У рамках випробувань військово-морський флот США модернізував субмарину USS Montana класу Virginia, встановивши на неї замість традиційного гвинтового двигуна магнітогідродинамічний привід, який не виділяє ніяких звуків під час роботи. У морських бойових умовах, де сучасні корабельні акустичні сенсори здатні виявити вороже судно на відстані сотень кілометрів, новий безшумний двигун може зробити підводний човен практично непомітним. Наразі зовнішній вигляд модифікованої субмарини та її характеристики є конфіденційними. Однак, можна припустити, що новий двигун замінив традиційний гвинт. Імовірно, силова установка повністю розміщена всередині корпусу. За словами британських експертів, зовнішнім виявом нового двигуна на USS Montana будуть горизонтальні водозабірні отвори великого діаметра в носовій частині. Планується, що човен буде проймати ходові випробування на річці Пенобскот у штаті Мен. Така локація була обрана спеціально, щоб іншим країнам було складніше спостерігати за результатами тестів та виявити характерний звук двигуна. Технологія магнітогідродинамічного приводу морського човна відома ще з 50-х років минулого століття, однак досі не набула значного розповсюдження. Розроблений на основі цієї технології американський двигун, що розробляється Агентством передових оборонних дослідницьких проєктів ДАПА в межах програми ПАМП, був вперше представлений у 2023 році. Принцип його роботи полягає у використанні надпровідних магнітів, які створюють магнітне поле, що змушує робоче тіло, воду, рухатися в одному напрямку, створюючи таким чином тягу. Магнітогідродинамічний привід не має рухомих частин і не спричиняє кавітаційний ефект у водному середовищі, тому він абсолютно безшумний. Це робить підводний човен особливо важким для виявлення за допомогою пасивного гідролокатора. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!